Вся країна. Вітаю всіх слухачів Українського радіо. Для вас працює Ольга Молоцька. От скажіть, що найкраще об'єднує різних людей, як не спільні зусилля на благо всієї громади? Вийти на вулицю, прибрати у парку чи біля будинку, посадити дерево, розбити клумбу, а головне – одразу побачити результат. Та й коли все це робити, як не навесні? Одним словом, сьогодні ми говоритимемо про толоки та різноманітні екоакції. Що нового пропонують активісти та міська влада? Як зацікавити місцевих жителів прибрати простір навколо себе? З чого починати і куди вивозити сміття? А ще дізнаємось, як і для чого в Україні створили екологічну мапу. Про все це нам розповідатимуть експерти з Дніпра та Хмельницького. Я вітаю в Дніпрі Мальвіну Карпенко. Вітаю, колеги, вітаю, слухачі. А в Хмельницькому для нас працює Андрій Мацейко. Мої вітання, колего. Доброго ранку всім, хто нас слухає. І не забувайте, шановні слухачі, про студійний вайбер 097-107-109. Поділіться власним досвідом, як ви долучаєтесь до толок, що вам подобається, а що ні. Отже, Дніпро починає. Які акції, толоки планують найближчим часом? І сьогодні в нас в студії про це розповість заступник директора департаменту, начальник управління комунальної екології Дніпровської міської ради Ірина Козлова. Вітаю наші студії вас, пані. Добре утро. І пані Ірино, ось до вас питання. Як виникла така ідея створити екологічну мапу? Эта идея у нас в городе уже давно была, предпринимались несколько попыток создать такую карту, но в этом году мы сделали одну большую карту для всех, именно на базе Днепровского сайта, Днепровского совета, и на этой карте, которая называется «Чисто Днепр», любой желающий может прислать заявку, мы отметим место, укажем координатора и телефон координатора, и любой желающий может зайти, посмотреть, выбрать дату, в какую ему удобнее убирать город, присоединиться или самому выразить инициативу и призвать единомышленников подключиться к его идее. А ось хто вас надихнув на таке створення такої мапи? Десь ви бачили у колег, можливо? Таку карту ми побачили в Києві. Нам дуже подобався підхід, організація. Именно возможность отмечать не только те субботники, какие будут, а еще территории, которые предлагаются для уборки. То есть житель может не просто принять участие, а еще предложить какое-то место для уборки, чтобы те организации или коллективы, которые инициативные группы, которые хотели бы убрать, но не знают где, могли бы выбрать себе более удобное место. А які можна екологічні ініціативи додавати на цю мапу, ось окрім проведення толок? В принципе, любые. Это зависит только от желания и возможностей. Это может быть и высадка деревьев, и просто уборка территории, и какие-то экологические акции. В общем, любые... Ми за чистоту. А які ось екологічні акції плануються у місті найближчим часом? Ближайшая акция – это 20 апреля мы присоединяемся к Всемирному дню Земли, который отмечается 22 апреля. 20-го мы будем проводить общегородской субботник, точнее, это просто акция, которая называется «Чисто Днепр». Будет проходить на двух локациях – на правом и левом берегу. В Новокадатском парке и в Приднепровском Самарском парке. Приглашаем участвовать всех наших жителей. Это будет не просто уборка, это будет праздник чистоты для нашего города. Планируется выступление детских коллективов, мастер-классы экологические, всевозможные. И впервые мы будем внедрять сортировку собранного мусора. К нам подключились порядка 10 общественных организаций, выступили с инициативой именно методологически и технически помочь нам в этом процессе. То есть весь мусор, собранный в ходе уборки, будет разбираться на 4 фракции. Мы будем сортировать картон, пластик, металл, дерево, стекло, тетрапак, ну, будем делить на 4 группы, рассказывать, как это делать. Это будет делать общественная организация «Экопатруль» вместе с «Let's do it Ukraine» в Днепре.
показывать на примере и объяснять жителям, как правильно давать мусору вторую жизнь. А чимось ще міська рада допомагає активістам в проведенні екологічних акцій? Можливо, допомагає вивозити сміття? Обязательно. У нас в городі повышена активність. В этом году очень ответственные общественные организации, активисты, субботники идут уже второй месяц. И городские власти идут навстречу. Мы весь мусор, собранный на субботниках, мы вывозим на полигон, тем самым как бы давая понять, что у нас единственное место, где должен быть мусор, это на нашем городском полигоне. І до нас, до нашої розмови доєднався активіст екологічного руху, волонтер Євгеній Бужанський. Вітаю в нашій студії. Здравствуйте. Він організовує в нашому місті ось столоки. Пане Євгеній, чому ви вирішили боротися ось за смічення міста? Ну, это как бы такая очевидная проблема. Много есть причин, почему с этим бороться. Но лично у меня такая больше мировоззренческая. То есть как бы как ощущение своей причастности как бы ко Вселенной. То есть я как бы не для кого-то это делаю, по сути, а для себя. То есть я часть этого всего, этой всей системы, всего мира. Поэтому... Пане Євгене, а дозвольте, я хочу просто зачитати, нам вже пишуть слухачі, і от пані Оля пише, а що ви думаєте про твердження? Суботник – це коли ті, хто не смітить, прибирають за тими, хто не прибирає. Да, сложно з цим не согласитися, звісно. Ну, в принципі, коли от ми виходили на ці суботники, то все, ми підходили кожному віддихаючому, намагалися як-то донести їм цю мислю, що не треба там оставляти. Яка реакція зазвичай? От, найчастіше, яку ви зустрічаєте? Люди розводять руками, чи якось, може, агресивно навіть реагують? Чи прибирають, чи їм одразу незручно, і вони починають за собою прибирати? Чесно, реакція хороша у всіх, на самом деле. Тобто всі розуміють, що вони недобре роблять? Да, все говорят, что мы убираем, на самом деле, вот у нас пакетик. И вот многие, где-то даже половина из них сказали, ого, дайте нам пакеты, мы тоже вам поможем убрать. Тобто ви їм якусь істину навіть відкриваєте, вони до цього навіть не здогадувалися, що можна в пакет це скласти. Да, тобто вони не тільки навіть після себе убирають, після пікніків, а навіть допомагають нам ще, тобто ще, опять же, убирають ще чужий мусор. Тобто люди, на самом деле, все більш осознательні. Цікаво, наскільки свідомі люди у Хмельницькому? Я дякую Дніпру і Андрію, слава вам. Ще раз доброго ранку, Олю, доброго ранку нашим колегам з Дніпра. І сьогодні у нашій студії люди, які, на нашу думку, дотичні до Дня довкілля, до того, як дбати про навколишнє природнє середовище. Це Інна Куцька, заступник начальника управління з питань екології та контролю за благоустроєм Хмельницької міської ради, та Ігор Шакочко, підприємець і ініціатор акції «Чистий берег». Вітаємо вас, товариство, в нашій студії. Вітаю. Отже, пані Інно, перше запитання до вас, щодо ми почули колег з Дніпра, як вони активно готуються, власне, що Хмельницький пропонує. Доброго ранку. Хмельницький розпочав акцію «Це чисте довкілля» і акцію «День благоустрою» і «Місячник благоустрою» 16 березня. Активно спочатку працювали комунальні служби. 30 березня у нас відбувся «День благоустрою», де підключені були всі працівники міської ради, виконавчого комітету. Було прибрано більше, як 70 зелених зон, великих, маленьких доріг і так далі. 20-го в нас також стартує День довкілля. Це заходи, які передбачають прибирання по всьому місту, де ще не прибрано і де ще не встигли прибрати, і де вже знову закидали. Будуть долучатись до нас обласні структури і, звичайно, громадськість. Активну участь беруть студенти. У нас кожен рік ми залучаємо студентську раду і студентів. Яким чином? Ми просто спілкуємося з викладачами, вони радо допомагають невеликою кількістю. Студенти переважно прибирають парки, прибережні зони, а нашим посадовцям вже дістаються такі нехороші місця, де багато сміття. Але хочу сказати, що з кожним роком все-таки частіше стає, і хоча ми боремося з тим, щоб люди не накидали, наші інспектора постійно
працює з приватним, з бізнесом, просимо, щоб прибирали біля себе, і де розташовані. У нас велика річкова сітка в місті Хмельницькому, багато струмків, багато прибережних смуг, і тому доволі досить багато приходиться прибирати у таких зон, де неконтрольовані. От. А також до дня довкілля, до Дня землі, який відбудеться 22-го, як говорила попередня колега, 22 квітня, у нас буде організована конференція на базі школи, це спільно з департаментом освіти. Ми тісно співпрацюємо з нашими колегами з філіалу екологічної Всеукраїнської ліги, з якими також проводимо до Дня довкілля і до всіх весняних природоохоронних акцій, проводимо багато заходів, буде круглий стіл. І, звичайно, повідомляємо на сайті, ми розміщуємо, от, наразі розміщений повний перелік місць, де будуть прибиратись. І ми би хотіли, щоб мешканці активно долучались до такого прибирання. Пані Інно, а хто безпосередньо до вас звернувся, що хоче взяти участь в цій акції? Зокрема, ми знаємо, що пан Ігор це зробив, а хто ще? Ну, студенти, наш кафедра екології, вони досить активно кожен рік працюють, і студрада студентська. Наразі в цьому році в нас не так багато активістів, як в Дніпрі. Ну, якщо ми залучаємо міська рада, то вони тоді йдуть на співпрацю. Пане Ігор, будь ласка. Доброго ранку. Я риболов-спортсмен, і це моє хобі з дитинства, і я, як ніхто інший, знаю цю проблему і бачу її кожен раз, коли приїжджаю на берег річок, озер. От. Тобто, ну, кожна риболовля починається з прибирання мусору, сміття за тими, хто відпочивав до мене на тому березі. Так що, і я залучив своїх братів по зброї, от, запросив небайдужих риболовів. От, забезпечую повністю всіми витратними матеріалами. От, і будемо прибирати... Пане Ігорі, ви маєте на увазі, що даєте їм так само пакети, і просто люди ходять і збирають це сміття? Ну, ми, звичайно, ми пакети, перчатки, граблі. От, ми співпрацюємо із спецкомунтрансом. Так, і буде вивозитись мусор на полігон так само. Ви узгоджували ділянку, де будете працювати з містом? Так, так, узгоджували. Узгоджували. Це буде ділянка, прибережна смуга Південного Бугу, от, від вулиці Західної Окружної до вулиці Північної. Так. Так. Більше кілометра будуть. Так, але чому ви сказали, що кожного разу ви приїжджаєте на рибалку, прибираєте, тобто ваші ж колеги це фактично викидають сміття, рівень свідомості якимось, ну, різниця надзвичайно. Звичайно, все ж таки на превеликий сум свідомих громадян набагато менше. Все ж таки, це не для кого не секрет, що низька культура відпочинку у нас. З цього приводу наш слухач пан Василь пише, що усюди треба камери ставити і величезні штрафи накладати за тих, хто смітить. От як гадаєте, чи реально на камери, так би мовити, повний контроль і не стільки на свідомість розраховувати, скільки карати, карати і ще раз карати? Ну, наприклад, я відповім. Карати дійсно потрібно, штрафи не такі вже й маленькі, якщо сьогодні на пересічного громадянина вони йдуть від 340 до 1300 гривень, але проконтролювати досить важко. Не знаю, як в місті Дніпрі чи Києві, а в нас на місто Хмельницький 8 інспекторів по благоустрою, які ходять по всіх діляночках, по всій території міста, і тому не завжди можна виявити тих, хто засмічує. Звичайно, є ще управління житлово-комунального господарства, які працюють над цим, але камери також місто вже розставляє, ну, не на всіх закинутих діляночках можна. Пані Інно, а якщо так от зовсім відверто, чи є така практика, коли люди, які спостерігали, як інші там смітять, могли викликати міліцію і поліцію, кого взагалі треба викликати, і чи були такі успішні приклади, кого, ну, коли когось дійсно за сміття оштрафували і покарали? Можете так, згадати? Так.
Так, ну, на жаль, стихійні сміттєзвалища не контрольовані. В кожному місті при муніципалітеті обов'язково має бути комісія, яка виявляє такі безхазяйні відходи, так називаємо. І тоді міська рада своїми силами повинна їх прибирати. Ця комісія діє, і якщо виявляються такі відходи, а в нас, звичайно, карти такої немає, але ми всі наші смітники ми знаємо. І ми спільно з житлово-комунальним господарством забезпечуємо їх прибирання. Але якщо ми бачимо людей, які викидають, стараються затримати до приїзду міліції, тому що взяти якісь у них дані, щоб накласти штраф, ну, нереально, ви розумієте, якщо один іде інспектор, не завжди люди можуть надати свої дані. Тому, звичайно, потрібно викликати поліцію, і тоді таких у нас, ну, немало. Я можу сказати, що протягом місяця 2-3 штрафа за отакі от не встановлене викидання сміття є. Ну, я хочу сказати свого досвіду, що люди, якщо, ну, не задумуються над цим, треба просто бути небайдужим і старатись людям говорити. Якщо вони викидають недопалки сигарети, якщо вказувати їм на це, то більшість людей реагує адекватно. З 10 двоє може бути неадекватно. Тому треба всім бути небайдужим і розуміти, що ну, знову ж таки, тут, так, про реакцію. Ми почули від пана Євгена з Дніпра, що люди якраз нормально реагують. Він як волонтер, активіст, підходить, коли, мабуть, з колегами і кажуть, і люди нормально. А ви, пане Ігоре, як люди, якщо ви бачите, які смітять там по узбережжях, по річках, озерах, як реагують на ваші, можливо, зауваження, якщо ви бачите такі випадки? Звичайно, я роблю зауваження. Ну, так само реакція... Реакція абсолютно адекватна, дуже рідко буває. Якоїсь агресії такої немає? Ну, як правило, ні. Як правило, ні. Люди розуміють своє, ну, правопорушення, їм стає соромно за свої дії. От, і вони або виправляють свої помилки, скажімо так, от, або вибачаються, якщо це вже не виправити. Олю, якщо не важко, можемо попросити нашого режисера, звукорежисера, послухати, що відбувається в наших територіальних громадах до Дня довкілля? Давайте послухаємо. Так, зараз я пропоную почути коментар телефоном від Тетяни Атаманюк. Це перший заступник сільського голови Жванецької сільської ради об'єднаної територіальної громади. Це Кам'янець-Подільський район Хмельницької області. В минулому році ми відновили роботу комунального підприємства, яке було тимчасово призупинення, Ластовецьке. І спільно з комунальним підприємством, яке воно є, ми працюємо над благоустроєм. Зараз з 1 квітня по 1 травня у нас такий, як би мовити, місячний благоустрою. Триває акція за чисте довкілля. Хочу сказати, що до цієї акції долучились абсолютно усі заклади. Це і садочки, це і школи, і клуби, і бібліотеки, ФАПи. Усі, навіть приватні, біля приватних будинків люди активно виходили, долучалися, самі організовувалися, нам дуже активно допомагали. Ми всім безмежно вдячні. Свої території ми порядкували. Ще є попереду у нас робота, звісно, у нас нема такого, щоб не було роботи, але усе у нас наразі налагоджено. В селі Сокіл дуже гарно вже прибраний парк. Вирізані дерева, знову ж таки, попрацювали дуже гарно хлопці-молодці з комунального підприємства. В цю п'ятницю, що має бути 19 квітня, до них ще долучаться учні, виявили ініціативу Сокільського ліцею імені Сергія Микитовича Кротіка, долучаться до них, і вже повністю парк селі Сокіл буде впорядковано. Також у нас на території громади є три паспортизованих сміттєзвалища. Це село Збруч, це село Жванець і село Гринчук, яке також обслуговується. Нещодавно був грейдер, ми все там загорнули, підгорнули, впорядкували. І безпосередньо обов'язково звертаємося до людей, до місцевих жителів, щоб акуратно це все культурно відбувалося у нас. У усіх закладах побілені дерева, побілені бордюри. Ми знаходимо, центральна садиба Жванець знаходиться на трасі Житомир-Чернівці. Усі бордюри у нас прочищені. Зараз у нас висаджено уже близько 100 кущів троянд. В різних закладах, це і в садочках, це і біля сільської ради в центральній садибі, біля парків. Тобто так озеленюємо нашу територію, так займаємося озелененням, тому що люди бачать зміни, людям подобається, люди хочуть, щоб було гарно.
Отже, так, Андрію. Це був коментар телефоном Тетяни Атаманюк, першого заступника сільського голови Жванецької сільської ради об'єднаної територіальної громади Кам'янець-Подільський район, Хмельницька область. Ми почули, як комунальники озеленюють території, але хочу прочитати два коментаря. Перший від пані Світлани, вона пише, що прибирати мають комунальники, їм за це платять. І пан Ігор нам пише, у нашому будинку 200 квартир, 300 гривень на місяць на утримання території. І загалом 60 тисяч гривень з одного будинку в місяць. Куди йдуть ці гроші? Очевидно, що це запитання до того, за що ж ми платимо і чим тоді займаються, якщо у нас так багато сміття, ті люди, які за це отримують гроші. І запитання, відповідь на це, точніше, запитання, ми будемо отримувати за кілька секунд. Залишайтеся з нами. Вся країна. Ви слухаєте Українське радіо. Сьогодні говоримо про різноманітні екологічні акції і толоки, що відбуваються в Дніпрі та Хмельницькому. І знову хочу дати слово Дніпру. Власне, про оце от запитання, яке поставив наш слухач пан Ігор. Все ж таки, можливо, комунальникам варто якось активізуватися сильніше і розраховувати виключно на свої винятково сили. Будь ласка, пані Ірина, мабуть, до вас це буде. Да, я хочу сказать, что кроме денег, которые платят тарифы и всевозможные платежи, экологический налог, еще есть деньги, которые поступают от штрафов, как сказали коллеги, которые накладываются за такие нарушения санитарного состояния. Но тут есть очень важный момент. Если мы не будем начинать работать с населением, с нашим подрастающим поколением, с молодежью, невозможно будет эти деньги тратить по назначению, их никогда не будет хватать. Именно поэтому мы в этом году предприняли вот такую вот попытку, и мы будем развивать это направление, благодарны нашему департаменту гуманитарной политики, для того, чтобы в нашем празднике чистоты и уборки, который мы запланировали на 20 апреля, принимали участие именно от самых маленьких школьники и студенты, для того, чтобы начать прививать вот эту культуру наведения порядка и чистоты. Потому что если мы не будем сами следить за тем, как мы себя ведем, за нашей природой, то бесполезно, какие бы ни были потрачены деньги, бесполезно будет наводить бесконечно чистоту и порядок. А, до речі, якщо говорити про щось нове, от я, наприклад, знаю, що в Києві все популярнішим стає флешмоб трештег, коли користувачі викладають фото в інтернеті, колаж такий з двох частин. На одному фото неприбрана засмічена територія, а на іншому ідеально чиста після і мішки такі зі сміттям після того, як люди його прибрали. Це цікаво, і якщо спочатку це дійсно був такий зовсім молодіжна акція, то зараз все більше людей на це звертає увагу, і навіть комунальні організації столичні, вони теж вже долучаються саме до такого флешмобу. А що цікавого і в Дніпрі, і в Хмельницькому потім запитаємо? У нас все общественные организации, да, они достаточно продвинутые, они восприняли эту идею на ура, и мы активно пользуемся этим трештегом и в социальных сетях. Тобто ви теж підхопили, так? Конечно, это очень, я считаю, что это прекрасный молодежный тренд, который теперь уже не только молодежь, а и дети, и старшее поколение используют для того, чтобы популяризировать вот эту идею всеобщей уборки. Андрію, а у вас є таке в Хмельницькому? Ну, ми спитаємо пані Інну. Зокрема, до речі, потім запропоную послухати коментар з представників ще однієї громади Солобковецької. Це Донецький район Хмельницької області, де згадується про те, як бере молодь участь в дбає про довкілля, пані Інну. Так, у нас також підхопили і також активно молодь приймає участь у цьому заході. Але я так підтримую свою колегу, що потрібно це робити, потрібно популяризувати і потрібно надавати отаку от освітянську допомогу людям, тому що в нас недостатньо соціальної реклами на тематику збереження довкілля. І таким чином ті люди, які приймають участь і долучаються до цих всіх акцій, вони показують іншим мешканцям, що цього робити не потрібно. Таким чином ми просто підвищуємо свою екологічну свідомість і свою культуру поведінки. Тому ці акції дуже необхідні і дуже потрібні.
Я хочу запропонувати послухати коментар телефоном Сергія Боднара. Це заступник Солобковецького сільського голови Солобковецької об'єднаної територіальної громади Дунаєвецького району Хмельницької області. Ми плануємо цього року, так як і в попередньому році, прибрати зелені насадження по узбіччях дороги. Дуже багато є сміття по узбіччях доріг. Ми плануємо цього року прибрати 2 стихійних сміттєзвалища. Одне ми вже прибрали стихійні сміттєзвалища і зробили рекультивацію його. Також цього року ми висадили 150 дерев в селі Солобківці, такі зробили маленький скверик, а 100 дерев плануємо висадити в селі Стріхівці, в селі Глузьківці. Це наші села, які війшли в громаду. Залучили сюди і дітей середньої школи, і школи допоміжної, центру реабілітації дітей. У нас є школа така, інтернат, як то говорять. От до нас приїжджали з району, з області. Якщо ми прибираємо територію по узбіччях доріг, у нас тільки 26 кілометрів – це автодороги. Це Житомир-Кам'янець дорога йде і на Хмельницькій-Віньківці. Сміттями, коли збираємо, у нас є офіційний полігон, там ми робимо утилізацію. У нас є створене комунальне підприємство. Також ми плануємо виготовити до 200 контейнерів для збору сміття. Вже одні матеріали у нас закуплені, другі ми плануємо теж закупити, покрасити, своїми силами зробити, які будуть розташовані коло дитячого садочка, на території шкіл, на території вулиць. Хочемо зробити таку акцію. Діти, які навчаються в загальноосвітніх школах, приносили пластикові бутилки. Ми плануємо цього року закупити ще прес, і ці бутилочки пластмасові, щоб діти приносили, ми їх будемо присувати. Налагодили зв'язки з збутом, і на ці гроші, які діти зароблять, діти собі в школі можуть закупити чи м'ячик, чи якийсь тенісний столик. Щодо утилізації сміття на вашому полігоні, як це відбувається? Збираємо, пересипається і тракторами талуємо, поки що так в нас. Плануємо зробити зелений забор, живий, насадити кром полігону, насадити по периметру зелені насадження, грабчик, обгородити його і довести його до пуття. Я кажу, оскільки наша громада ще молоденька, ми все, рік як працюємо, все, не встигаємося все зробити. Але нас можемо похвалитися тим, що у нас створена громадська організація риболовів карп. У нас є сільські ставки, які були в захаращеному вигляді, де було кромоводоємі, ще були сміття, були бутилки, були все. Зараз члени цієї організації організувалися, прибрали, зробили такий благоустрій кромставка. Є багато проблем. Треба виходити, є такі недобросовісні люди, жителі, куди вивозять сміття в ліси. От там треба прибирати, у нас є таке питання, прибрати ще ліси. Було б, кажете, хто ініціатива, бажання, то ми це все зробимо. Це був коментар телефоном Сергія Боднара, заступника Солобковецького сільського голови Солобковецької об'єднаної територіальної громади Дунаєвецького району. 097-107-107-9 – це номер нашого вайберу. І от нам пише пані Ніна, як тільки весна, так одразу все побілили – бордюри, дерева, тротуари. Запитання, мабуть, давайте з вами, пані Інну, продовжимо. Чи білять в Хмельницькому дерева, тротуари на весну? Не білять. Досить велика територія. До речі, я повернусь до того, що був коментар, що повинні прибирати комунальники. І дуже правильно колега сказала, це неможливо всі території, тому що не всі території можуть бути закріплені за комунальними підприємствами. На це ніколи не вистачить коштів, тому є такі зелені зони загального користування. Це як прибережні смуги, парки, сквери. І тому не можуть комунальники все прибрати. Тому, оскільки нас люди накидають це все сміття самі, тому ці заходи повинні бути от такі. А щодо побілки, то білять лише в територіальних громадах. Хмельницький прийняв рішення цього не робити. А в Дніпрі? Ні. І вже несколько лет ми відмовилися від цієї ідеї повністю. Ну, как бы считаем, что это нецелесообразно, и это действительно зря потрачені деньги. Ну, це приємно чути. Так, Дніпро, продовжуємо з вами. Власне, ми вже поговорили і про акції, про те, що люди долучаються навіть до таких модних флешмобів так само. І на ваш погляд, як ще можна було би зацікавити городян, аби вони із задоволенням брали участь в таких от в акціях, в толоках?
В этом году у нас для жителей заготовлена масса сюрпризов. Кроме того, что за участие в мастер-классах дети будут получать призы и подарки, естественно, из экологически чистых материалов. В этом году два завода, два крупных промышленных предприятия, вы знаете, что Днепр – это очень крупный промышленный город, выразили желание помочь нашим жителям собраться и именно получить удовольствие, кроме того, чтобы потрудиться, еще и получить удовольствие от уборки. Два завода, металлургический завод и ДТЭК, в этом году предоставляют призы для проведения этой акции. Это будут экологические сумки, причем они будут вручаться всем принявшим участие в субботнике и тем, кто правильно разобрался, как сортировать мусор, самым активным участникам этого мероприятия. То есть у нас больше 1000 призов для наших жителей. А также есть суперпризы, которые будут разыгрываться на двух локациях одновременно. Я сейчас не буду говорить, какие, пусть это останется в секрете, но это действительно ценные призы, и я думаю, что запомнится надолго это мероприятие, а тем более, что мы планируем его продолжать, я думаю, что не один раз в год будет такого формата праздник. Тоді, знаєте, я би хотіла звернутися до пана Євгена. Ви активіст, ви волонтер. Розкажіть, а коли ви організовуєте людей і взагалі виходите на прибирання, з якими проблемами, можливо, стикаєтесь? Що для вас найважче? Ну, що заважає? Да, вот на самом деле сама уборка, на самом деле это не проблема. Убираем мы как бы с удовольствием, но потом момент сортировки и именно вывоза мусора, это занимает, наверное, больше времени, чем сама уборка. То есть, во-первых, вот мы на пляже убираем, допустим, самые такие места загрязненные, там нету бака. То есть ближайшие баки там, они принадлежат один там церкви, один кафе, то есть это надо идти, то есть очень долго. Ну, на самом деле, вот самое сложное, это вот этот мусор куда-то убрать. Еще мусор обычно, мы стараемся его сортировать. Но некоторый мусор там, он либо обожженный такой, либо грязный. Ну, то есть его даже нельзя сдать на переработку. И вот это как бы самое обидное, что большинство мусора, оно, по сути, непригодно для сортировки. Вам с коммунальными предприятиями вы співпрацюєте якось комфортно, знаходите спільну мову? Ну, как-то мы не пробовали. Мы пытаемся вот Эко-Днепр там, то есть на сортировке, пытаемся сдавать вот эти пункты приема. То есть мы хотим, главное, чтобы оно пошло на переработку. Не просто, чтобы оно где-то там лежало на где-то на полигоне, то есть чтобы это пошло на вторсырье, потому что надо это воспринимать не как мусор прежде всего, а как вторсырье. То есть это не мусор, который что-то мешает, где-то он балласт какой-то, а это вот ресурс какой-то, как там древесина, там еще что-то. Это пойдет на пользу, то есть. Тоді, пане Євгене, дайте поради от людям, які теж хочуть самоорганізуватись, не чекають якоїсь ініціативи від комунальних підприємств. З чого починати і отак от по кроках? Ну, прежде всего, надо сначала посмотреть, там, ну, есть сайты определенные, где можно посмотреть, где у тебя есть пункты приема. То есть там пластика, макулатура, стекла. Тобто ви одразу маєте подбати стекла. Про те, куди далі все це піде, одразу. Да, это сразу надо. Потому что, опять же, посмотреть время, потому что эти места тоже, они такие, скажем так, в определенное время не работают. Ну, в общем-то, вот это главное, разобраться с этими местами, по сути. А як самих людей збираєте? Ви так само пишете знайомим, Facebook десь, в спільноти, ви вже знаєте, куди звертатись? Да, ми просто пишемо в соцсети, на самом деле люди йдуть з удовольствием. Вот главное проявить какую-то инициативу. Вот я для себя понял, что главное, как бы, просто показати ініціативу, і все, і люди пойдуть, на самом деле. За безпекою стежити, все одно якісь елементарні правила мають бути, ну, щоб просто хоч руки не поколоти, щоб не травмуватися, якось необережно. Звісно, обов'язково у нас перчатки, одежда, тобто за цим всім слідимо обов'язково. І стекла багато, на самом деле, теж там, якщо треба, там відра якісь, стекла, ми за цим слідимо, тому що іноді і діти самі вбирають, от, на прошлой уборке присоединился вот папа с ребенком буквально 5 лет. То есть очень мило, что да, даже уже с детства родители... Ні, власне, це головне. В цьому весь сенс, щоб з дитинства привчати. Не коли ти вже дорослий звикнув тільки смітити, правда? А коли для тебе, коли не треба переконувати, а для тебе це практика, звичка і норма.
Да, да. Що ж, хороші поради. Можливо, пане Ігорі, ви, я зараз до Хмельницького звертаюсь, теж так само дасте поради і скажете, чи співпрацюєте ви з комунальними організаціями, хто вам допомагає, чи теж тільки власними зусиллями? Я ще на хвильку, я хочу все-таки вів в оману слухачів. Солопківці, це Ярмолинецький район, ось так, мешканці Хмельницької області. Дякую, Андрій, почули. Так, Ярмолинецький почули. Район, щоб не ображалися. Все, я думаю, ніхто не буде ображатись. Отже, пане Ігорі, так само від вас хотілося б прості поради, і чи співпрацюєте, і що найважче, можливо, з чим стикаєтесь в процесі? Ну, найважче – це все ж таки байдужість більшості в суспільстві до цієї проблеми. От, а поради? Поради я раджу збиратися людям, ну, якісь колективи, якісь однодумці, не просто от чужі от люди там десь через соцсеті і прочі там інформаційні ресурси. От, а збиратися людям, які друг друга знають, це вже і веселіше. От, от, наприклад, от як ми будемо проводити акцію «Чистий берег». Ми збираємо риболовів, яких ми знаємо друг друга, з якими часто їздимо на риболовлю. От. Я влаштовую після цього грандіозний шашлик. От. Тобто хлопці попрацюють, ми повеселимося, попрацюємо, а потім употребимо шашлик. От. Так, пане Ігорю, продовжуйте. Насправді, так, просто ви так кажете про шашлики, я одразу замріялась і відволіклась. Я перепрошую. Да, продовжуйте. От, а поради, ну, які ще поради можуть бути? А ви, до речі, стежите за тим, куди далі сміття йде? От бачите, як ми почули від пана Євгена з Дніпра. Ну, це вже до колеги. Ну, сміття, звичайно, вивозимо на полігон наш. І з природоохоронного фонду забезпечуємо учасників акції пакетами для сміття і рукавичками. А сміття таке, яке на берегах, воно переважно чисте, пластик, пакети, що там папір, може, скло, так як сказав колега, і на полігоні сортується. Здається, нашим комунальним підприємством надалі на переробку те, що можна здати. Можливо, давайте ще послухаємо думку самих місцевих жителів з Дніпра про те, як вони ставляться до таких ініціатив чи беруть в них участь. Так, я безумовно готова вийти з доброї волі на толоку, перебирати сміття, тому що вважаю, що навколишнє середовище, на жаль, дуже в занедбаному стані. Це дійсно так. Ні, не маю взагалі можливості. Якщо не будемо збирати сміття, то ми засипемо з ним по саму шию. Обов'язково. Треба, щоб всі долучалися і будемо ми прибирати, якщо треба буде. Якщо, то да, обов'язково. Нам не мішало б навести порядок в нашому дворі? Обов'язково. Так, я згоден. Це дуже гарна ідея. Я вийду, попрацюю, щоб наше місто було гарним. Треба прибрати все, позбирати сміття. А от цікаво, знаєте, що буде почути? Продовжимо з Дніпром, і далі до Хмельницького буде теж саме запитання. Чи долучається редакція Українського радіо до прибирання хоча б своєї території? А то, може, на все місто зусиль вистачає? Мальвіна, так, цього року, на жаль, ми ще не долучалися, але минулих роках, так, ми прибирали ось на своїй території біля нашого радіо. У нас тут є такий садок гарний, і ми намагаємося його постійно тримати в чистоті. Я хочу додати наметаним глазом, я підходила, тут дуже чисто вокруг. Тому дуже складно сказати, що для радіо тут можна ще убрати. Ну, колеги, поважаю. Андрію, а у вас? Ну, свого часу за нашою телерадіокомпанією були закріплені певні ділянки, які ми щороку вичищали цього року. Можливо, ми сьогодні це питання обговоримо. Ідея цікава, але поки що будемо займатися просвітницькою діяльністю щодо охорони природи і чистого довкілля. От таке величезне запитання нам поставив наш слухач пан Андрій. Раніше казали, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Поясніть, будь ласка, що робиться, аби не смітили? Прибирання не має сенсу, коли не створюють умови, щоб не смітили. Які це умови? Можливо, це урни, про які ні слова ще, і хто зобов'язаний встановлювати? Отже, давайте зовсім мало часу, але хоча б кілька слів продовжимо з Хмельницьким і потім на Дніпро. Як створити ці умови, вважаєте? Ну, от ми вже почули варіант камери усюди ставити. Ще.
Так, але в першу чергу я вважаю особисто, що це потрібно починати зі шкіл і з садочків, що ми робимо, встановили там роздільні ящики для сміття, 4-5 ящиків різних, і навчати дітей. Звичайно, урни повинні бути, це, ми тут контролюємо, щоб біля кожного кіоску були урни, але, на жаль, їх недостатньо. В прибережних смугах вони не ставляться, тому що, знову ж таки, недостатньо коштів на те, щоб їх там вивозити, але зі шкіл і з садочків ми починаємо цю роботу. І думаю, що найближчим часом ми через наших дітей все-таки цю ситуацію покращимо і з вихованням дорослих. Це був Хмельницький, а Дніпру вистачає урн, смітників? Не просто хватає, а у нас достатньо, у нас повністю город обеспечений урнами і контейнерами для збору мусора. Единственное, это то, что осталось, это именно развивать экологическое воспитание, потому что у нас достаточно большой процент, когда просто портят. Поэтому мы делаем сейчас упор на именно вот этот воспитательный момент. А что касается раздельного сбора, мы не изобретаем велосипед, совершенно верно говорят коллеги, действительно начинаем устанавливать со школ для раздельного сбора специальные контейнеры и постепенно будем подходить сначала к коммунальным пунктам приема сырья, а потом уже внедрять постепенно именно раздельный сбор в отдельных, для отдельных домохозяйств. Що ж, ми цю тему обов'язково ще продовжимо. З нами, нагадую, сьогодні були Дніпро та Хмельницький. Я дякую Мальвіні Карпенко та Андрію Мацейку. Для вас працювали режисер Василь Панченко, керівник проєкту Юлія Шелудько і я, Ольга Молоцька. І окремо від себе обіцяю, що я теж так само долучусь до хештегу #Трештег. На все добре, залишайтесь з нами. Вся країна.